Авіасполучення «Ужгород-Київ» через Львів призупинене. Останній щотижневий рейс відбудеться цієї п'ятниці. Керівництво аеропорту каже, це тимчасово, адже зараз ведуть перемовини з авіакомпанією Моторсіч щодо щоденних прямих рейсів до столиці. Планують щоранку запускати рейс на Київ ввечері назад. Щоправда, точного часу, коли таке авіасполучення запрацює, поки не знають і визнають, процедура складна і довготривала. Пояснюють, зараз авіакомпанія несе збитки, адже один рейс вартує Близько восьми тисяч доларів, тому щоб напрацювати пасажиропотік для введення щоденних рейсів ведуть перемовини щодо компенсації втрат для авіакомпанії. Отримати її планують або з держбюджету, або від утримувача аеропорту, тобто Закарпатської обласної ради. Поки три основні питання щодо подальшого функціонування цих рейсів не будуть вирішені, аеропорт літаки не прийматиме. Це буде найкоротший термін. Є три питання: перше питання це інструментальний захід на по-друге, По це компенсація збитків. І третє питання реклама рейсу. Тобто, всі повинні займатися рекламою рейсу. Після майже трьохрічної перерви аеропорт Ужгород відновив свою роботу 15 березня 2019 року. Тоді для висвітлення відновлення авіасполучення на територію Литовища не пропустили одразу п'ять знімальних груп із шести, які зібралися біля входу. Ймовірно, через те, що перший рейс зустрічав особисто Петро Порошенко. Щоправда, фактично щотижневі регулярні рейси через Львів не пропрацювали і двох місяців.